Фестиваль мінеральної води під назвою «Сила життя» у джерелах Карпат відбувся в урочищі Красний Свалявського району. Гості впродовж дня мали нагоду продегустувати води, якими багатий Закарпатський край. На нашому виробництві найширший асортимент мінеральних вод. Ми випускаємо 7 видів мінеральних вод. Це Поляна Квасова 8, Поляна Квасова, Поляна Купель 5, Лужанська, Шаянська і 2 види Поляни Срібної. Срібна в нас є негазована і газована. От лікувально-столові – це ті, що я назвала перші, тобто знамениті на цілу Україну, на цілий світ. Знову ж таки, Квасова, Купель, Лужанська, Шаянська. І єдина офіційно визнана в Закарпатті столова природна мінеральна вода – це Поляна Срібна. Мінеральні води «Алекс» відомі на весь світ своїми оздоровчими властивостями. Перевагою свердловин, з яких її видобувають, є те, що на відміну від багатьох інших, вони знаходяться поза межами населених пунктів – у гірській лісовій місцевості. У нас власні свердловини Поляна Купель 5, Поляна Квасова 8 і Поляна Срібна. Це у нас власні свердловини. Так, у нас є закупні води. Але ми ж все-таки робимо наголос на своїх водах. Ставимося ми до всіх однаково, всі любимо води. Розливаємо всі за одних умов. Ми абсолютно нічим не обробляємо наші води. Єдине, що вони проходять, це механічну очистку від можливих домішок, які можуть потрапити туди під час видобування. Потужності виробництва – понад 25 мільйонів пляшок у рік. МПП «Алекс» має чимало нагород із усього світу. Засноване підприємство ще в 1995 році. І з того часу зарекомендувало себе тільки з кращої сторони. Відома компанія також і водами, які мають низький рівень мінералізації, яку можна споживати щодня як столову. Це вода, яка відрізняється, по-перше, своєю м'якістю. В ній майже відсутні солі магнія. Для тих людей, хто живе в містах, це дуже велике значення має, тому що вони знають, що таке наліт на кранах, на трубах, на кастрюлях. І тут, коли вода, яка взагалі майже не містить магнію, вона дуже-дуже м'яка, вони її п'ють, вона як оксамитова, як бархатна. Вони не можуть напитися, вони ходять, хвалять і просять іще. Гості фестивалю кажуть, приїздять на Закарпаття на це свято, щоб скуштувати справжні цілющі мінеральні води. Вода карпатська – це є сила тих джерел, які, сила Карпат, які на сьогоднішній день, скажімо так, дуже необхідні людям. Дуже сподобалася організація свята, в цілому місце проведення. Все було на самому високому рівні. Найбільше сподобалася така вода, як Поляна Квасова, марки «Алекс». Відчути справжню мінеральну воду і без примішок з нього – це, звичайно, це скарб. Тепер перейду на Квасову, бо дівчата так розлакрамували, так розказали, що дійсно мені підходить ця вода, тому що в мене підвищена кислотність. А інформація перший раз на тому фестивалі, оце нас привезли, і я думаю, що наслідки до фестивалю будуть, тому що я, напевно, перейду на ту воду. Найкращих виробників мінеральних вод нагородили грамотами. Крім дегустації, у програмі також спортивні змагання, різноманітні розваги, катання на конях, рицарські бої, співи та танці від колективів та сольних виконавців. З прекрасним настроєм, як завжди, у Поляну приходимо. Щороку, тиждень тому тільки святкували тут фестиваль сили. Знову запрошення. Насправді дуже приємно, що саме в нас в Закарпатті, в краї, де який багатий на всякі природні надра, природні джерела, що саме в нашому краї здоров'я процвітає. Програма фестивалю була насиченою упродовж дня. На сцені по черзі від малого до великого гостей запалювали артисти. Учасники свята радять не забувати усім споживати якісну питну воду для того, щоб бути здоровим. Адже вода – це безцінне джерело життя.